Важливі деталі обліку товарів у ФОПів, який треба вести з 26 листопада 2021 року, а також ділюся бланками обліку товарних запасів та обліку товарних залишків. Кому цікаво, додивляйтесь ролик до кінця, буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичний супровід бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами – є на цьому відео. Товарний облік у ФОПів ведеться на основі наказу номер 496, який набув чинності 26 листопада 2021 року. Саме цим наказом впроваджується типова форма обліку товарів, а також впроваджується форма обліку товарних залишків. Цю форму обліку ведуть наступні категорії підприємців. Підприємці-єдинники, які отримують розрахункові операції та продають складні технічні побутові пристрої, ювелірні вироби та ліки. Якщо ви підприємець, єдинник та платите ПДВ, теж зобов'язані вести облік товарних запасів незалежно від того товару, який ви продаєте. Якщо ви підприємець-загальник, тоді ви теж ведете форму обліку товарних запасів, якщо отримуєте розрахункові операції. Якщо у вас немає розрахункових операцій, незалежно від того, що ви продаєте, то в такому випадку облік товарних запасів не ведеться. Причому ні система оподаткування, ні те, чи ви є платником ПДВ, чи не є платником ПДВ, якщо у вас немає розрахункових операцій, то в такому випадку облік товарних запасів не потрібно вести. Що таке розрахункова операція, а що таке нерозрахункова операція, ви обов'язково мусите знати для того, щоб визначити, чи потрібен вам облік товарних запасів. І про те, як це встановити, я розповів у своєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. А тепер давайте рухатися, на жаль, до проблемних та болючих питань, які створила нам оця форма обліку товарних запасів. Як вести облік товарних запасів, якщо у одного ФОПа є частина розрахункових операцій, а інша частина нерозрахункових операцій і цей весь симбіоз в одного підприємця? Представимо собі практичну ситуацію. Ви ФОП, який продає, наприклад, складні технічні пристрої чи ювелірку, тобто ви виходите з того, що вам треба вести облік товарних запасів. Але ви знаєте, що з одного боку товар ви продаєте через касу на точці продажу, а з іншого боку ви продаєте товар по безготівці як оптовий склад. Тут потрібно діяти наступним чином. Будь-який товар, який ви закупляєте, ви мусите вносити форму обліку товарних запасів. Той товар, що ви продаєте через РРО, тобто який продано на точці продажу через касу і є виданий фіскальний чек, ви не фіксуєте його продажу у формі обліку товарних запасів. Той товар, який продається через безготівку, тобто, по суті, вам заплатили на розрахунковий рахунок і ви видали видаткову накладну, саме цей товар вам потрібно списувати як проданий через безготівковий розрахунок. І це потрібно вказувати в форму обліку товарних запасів про те, що ви його продали. Тобто той товар, який продано фіскальним чеком, не вписуємо про продажу, а вписуємо тільки про прихід. А той товар, що прийшов вам, вписуєте про продажу, і якщо ви його продали через видаткову накладну, то теж фіксуєте цю продажу по видатковій накладній в формі обліку товарних запасів. До речі, бланк форми обліку товарних запасів, а також форму товарних залишків я залишу для завантаження у своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли завантажити, заповнити і подальше в своїй щоденній діяльності використовувати. Тому переходьте на мій телеграм-канал і завантажуйте собі ці форми. Також є ще одне цікаве питання, з яким зіштовхується підприємці. Представимо собі, що ви один ФОП, в якого є частина товарів, які підлягають обліку, а інша частина товарів у цього ж самого ФОПа не підлягає обліку, оскільки це не ювелірка, не складні технічні пристрої і не ліки. Відповідно, все одно всі ці товари ви продаєте за розрахункові операції, але ж як їх обліковувати? Ця ситуація насправді має певну свою специфіку. По-перше, законодавством чітко це проблемне питання не прописано, а коли це чітко не прописано, завжди виникають певні сумніви. По-друге, немає ніякої практики застосування таких проблемних ситуацій, нікого ще в таких випадках не перевіряли, штрафів не накладали, тому будемо виходити із загальних положень законодавства і пробувати моделювати ситуації та варіанти, а їх
яких є дві. Варіант 1. Ми можемо облікувати тільки ті товари, які підлягають обов'язковому обліку, вносити їх в форму обліку товарних запасів, а той товар, що не підлягає обліку, не облікувати. В такому випадку, в теорії, штраф можуть накласти тільки на ті товари за неведення обліку, які підлягали обов'язковому обліку. А якщо у вас товарні позиції не підлягають обов'язковому обліку, то вас не можуть за них оштрафувати за те, що ви не вели облік. Таким чином розділяється облік у одного підприємця на два аспекти. Товар, що підлягає обліку, записується в облік товарів. Товар, що не підлягає обліку, в облік товарів не записується. Але цей варіант, звичайно, що має свої ризики, оскільки питання не врегульовано, а наша податкова, на жаль, сама гуманна податкова в світі, і вона завжди займає фіскальну позицію. Що це означає? Якщо є якісь сумніви в законодавстві, податкова мала би трактувати ці сумніви на вашу користь, але завжди трактує на свою користь. Тому, скоріш за все, податкова вам накладе штраф за загальну відсутність обліку всіх ваших товарів, оскільки ви маєте хоча б якусь частинку цих товарів, які підлягали обліку. І в даному випадку, скоріш за все, вам доведеться йти в суд і вже в суді відстоювати свою позицію. Враховуючи то, що поки що судової практики по таких справах немає, то в даному випадку, звичайно, що проблема полягає в тому, що у вас немає 100% гарантії, що ви зможете виграти такий суд. Варіант 2, звичайно, що підійде для тих, хто не хоче абсолютно ніяк стикатися із судами та ризикувати. В такому випадку, звичайно, що потрібно вести облік всіх товарних запасів, товарних залишків, і ті, що підлягають обліку, і ті, що не підлягають обліку. Тоді у вас все буде повністю обліковано, це не є помилкою, але це 100% страхує вас від ймовірного штрафу. В майбутньому, коли з'являться перші якісь, можливо, судові рішення чи перші практичні ситуації, це все можна буде змінити, якщо варіант 1 покаже себе позитивно, то ті, хто боялися зразу ризикувати, зможуть повернутися до варіанту 1. Ті, хто не бояться ризикувати, можуть зразу працювати по першому варіанті. В принципі, позиції теж не дуже й погані. Також в попередньому своєму ролику хочу вам нагадати, що я розповідав про те, що всі товари, які у вас не мають первинних документів, можна буде один раз амністувати, виписавши їх у форму обліку товарних залишків на початок обліку товарних запасів. Кому цікаво переглянути цей ролик, залишу його в описі під цим відео, а вам розповім, чому саме я так вважаю, оскільки виникли запитання під цим відео, чому ж я так сказав, що можна амністувати свої товари. У пункті 2 порядку 496 є чіткий, конкретний перелік первинних документів, які підтверджують походження вашого товару, і зараз цей чіткий, конкретний перелік документів ви можете бачити на екрані. Як ви бачите, там є чітко записано, що залишки товарних запасів – це є первинним документом. Більше того, далі по строчці ви можете читати, що в тій самій строчці є записані також і видаткові накладні. Тобто видаткова накладна в одній і тій самій строчці записана, де і опис товарних залишків. Саме тому, по суті, юридична сила опису товарних залишків має таку саму, як і юридична сила накладної, оскільки це в одному пункті і в одному наказі зазначено. Саме тому можна сміло вважати, що опис товарних залишків буде тим первинним документом, який підтверджує походження вашого товару, який був раніше придбаний незрозуміло де. Знову ж таки, якщо буде якась проблема і буде судова справа, то я, як адвокат будь-якого підприємця, готовий захищати по цій позиції, оскільки якщо показати будь-якому судді ці пункти наказу, я думаю, що тут не буде сумнівів, що штрафи податківців скасують. Звичайно, що це не всі проблемні питання, тому рухаємося далі. Якщо ви підприємець, який мусить вести облік товарних запасів, і ці товари, які ви купили, внесли в облік товарних запасів, спожили самостійно, ну, наприклад, подарили комусь, або використовуєте в магазині, або він зіпсувався чи зламався, то в таких випадках такі товари потрібно списувати і окремою колонкою в обліку товарних запасів зазначати, що певні категорії товарів були списані на підставі акту списання. Також наступне проблемне питання. Я купив товар на 7-му кілометрі, ну, або на подібному ринку, і мені дали накладну, де немає податкового номеру продавця. Ну і так само немає податкового номеру покупця. Чи можу я використовувати цей первинний документ? На жаль, ви його використати не зможете, оскільки форма обліку товарних запасів передбачає обов'язкове внесення податкового номеру в цю форму. Відповідно, якщо ви податковий номер не внесли, ви неправильно заповнили форму обліку товарних запасів, і наслідок цього буде штрафна санкція. Наступне питання. Чи може бути фіскальний чек від служби кур'єрської доставки, наприклад, Нової пошти, підтверджуючим документом про походження
розміщення товару. Я вважаю, що це не буде підтверджуючим документом по тій причині, що в цьому фіскальному чеку чітко вказано, що Нова Пошта надала свої послуги. А хто конкретно продав вам цей товар? Що це за товар вам продали? Який податковий номер вашого продавця? В цьому фіскальному чеку від Нової Пошти не вказано. Саме тому ви не зможете внести фіскальний чек з Нової Пошти чи з будь-якого іншого кур'єрського оператора в облік товарних запасів, і це не буде підтверджуючим документом про походження цього товару, на жаль. Щодо того, які штрафи за неведення форми обліку товарних запасів, а також різні загальні положення, я розповів у своєму іншому ролику. Щоб повністю бути в темі, рекомендую його вам також переглянути. Це буде для вас точно корисно, але давайте поки що розглядати інші проблемні питання. Давайте ще на практиці розберемо декілька категорій бізнесів та обговоримо, чи потрібно їм вести облік товарних запасів. Ми візьмемо декілька типових бізнесів, а ви насправді по аналогії до свого бізнесу теж зможете це прорахувати. Наприклад, давайте візьмемо ресторан, який не торгує алкоголем. В даному випадку ресторани зазвичай реєструються як ФОП на другій групі і приймають оплату готівкою або посттерміналом, тобто приймають через термінал карточку. В такому випадку ресторани точно мають розрахункові операції і РРО з нового року їм буде потрібен обов'язково. Але от облік товарних запасів, оскільки ресторан не продає алкоголь і не відноситься до продажу ризикових категорій товарів, ресторан єдинник не здійснює. Якщо би в цій задачі ресторан був би загальником, або лише якась частина ресторану була би ФОПом загальником з метою продажі алкоголю і отримання ліцензії на це, тоді, звичайно, що для алкоголю облік товарних запасів ведеться. Інший приклад. Ви інтернет-магазин, який продає смартфони і інші гаджети в інтернеті. Очевидно, що це складні технічні побутові пристрої. Але в даному випадку, незалежно від того, що у вас складні технічні побутові пристрої, в першу чергу треба визначити, чи отримуєте ви розрахункові операції. Якщо вам, наприклад, оплачують виключно на розрахунковий рахунок, то ви отримуєте нерозрахункові операції і вам не потрібно вести облік товарних запасів. Якщо у вас, наприклад, на сайті є кнопка «Сплатити», ви приймаєте платіжну картку через еквайринг, тоді це є прийом розрахункової операції і таким ФОПом облік товарних запасів треба вести. Інший магазин дуже типовий і класичний, це може бути продуктовий магазин, канцтовари, будівельні матеріали, одяг або все в тому руслі, класична роздрібна точка. Чи ведуть такі точки облік товарних запасів? Зазвичай не ведуть. РРО їм, звичайно, ще з 2022 року буде потрібен, бо вони отримують кошти готівкою і через термінал, а отже мають розрахункові операції. Але оскільки поки що ці магазини не відносяться до ризикових категорій товарів, тому облік товарних запасів не ведуть. Звичайно, що, скоріш за все, в майбутньому Верховній Раді будуть пробувати проштовхнути ще й облік товарних запасів для ширшої кількості ФОПів, але поки що цього немає. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли максимально практично та детально розібратися із обліком товарних запасів, а також в мене в телеграм-каналі ще й скачали собі потрібні типові бланки. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику, завжди радий допомогти. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду ще багато цікавого та важливого контенту.